Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carb Drive і з вами я, Кістюк Олександр. Сьогодні ми знову зустрічаємося в цій чудовій студії для того, щоб поговорити з вами про попапи. Відео про те, як в'яжеться попап до поводка, як правильно його в'язати, я вже зняв і ви можете переглянути його на нашому каналі. А також я залишу посилання в силочці, щоб це було зрозуміло. А зараз поговоримо про самі попапи. Чому я вирішив підняти цю тему? Ну, в першу чергу, тому що, звичайно, ми випустили лінійку попапів, враховуючи всі потреби рибалок. Протягом декількох сезонів були протестовані ряд попапів з різними характеристиками, і ми нарешті знайшли гарні та хороші толкові попапи для рибалок. Отже, перейдемо. У нас є лінійка попапчиків 8 мм. Опа, як баночка класно впала, бачили? 8 мм, а також 10 мм. Чому ці попапи відрізняються, скажімо так, від конкурентів? Ну, в першу чергу, тут є оригінальний там якийсь смак. Оригінальність в тому, що тут є поєднання декількох аром. Це арома сісімур та арома іпра. В деяких поєднання це є, в деяких немає, це залежить від самого їм якості смаку. Далі. Це те, що у нас цікавий та яскравий презентаційний колір. А основа для попапа це, звичайно, є колір, не так запах. Чому? Тому що попапом, як правило, ловлять в день. Цим ми виділяємо свою насадочку, цим ми привлікаємо нашу рибку. Отже, ряд кольорів можуть бути будь-які. Це помаранчевий, це більше помаранчевий, більше до червоного, це жовтий, це полосатий, дуже-дуже багато класних та толкових смаків. Ну і, звичайно, простота роботи самої баночкою. В чому вона полягає? В тому, що на кожній баночці є окрема наклеїчка, де вказана назва, назва нашого попапчика. Нам не треба йти, сідати в Google переводчик, переводити з англійського ті слова, які вказані на баночці, щоб зрозуміти, а що це таке. А ще якщо в нашій баночці слабенька арома і взагалі не відчувається запах, то це взагалі треш. І, скажімо так, дуже велика проблема для рибака. Тому ми це зробили для того, щоб рибаки, коли ловлять свою рибу, коли ловлять не тільки маленьку, але таку здоровенну рибу, і коли риба зайшла в їхню точку, а ним треба дуже швидко перезакинутись, і серед тієї кількості баночок, які стоять, не сидіти переводити і думати, що це таке, а просто поставили ряд баночок, наприклад, 5-6, ви взяли звідти, ви знаєте, що покльовочка йде саме на цю баночку, ви просто подивилися і все вам зрозуміло. Швидко відкрили кришечку, взяли попапчика, наділи на голочку, наділи на поводочка і все. Це робиться досить швидко, вам не треба довго мудрувати. Це, я вважаю, основна перевага. Ну і, звичайно, плавучість. Чому плавучість? Ну, вона теж відіграє роль того, що занадто плавучий попап треба дуже довго різати. А попап, який має оптимальну плавучість, це гарно, коли у нас гачочок стоїть на жалові. Я вам зараз кину 8-й попап в акваріум, для того, щоб ви переглянули плавучість. Скажемо, це у нас гачочок іде восьмерочка, ну, скажімо, восьмерочка та, яку використовую я. Восьмерочок є багато різних, але, скажімо, по розміру гачка ви можете зорієнтуватися, що це. Беремо восьмерочку, кидаємо. На жалові, єсть. Беремо другий попапчик. Так само це у нас попапчик криль. Ми зробили його таким розовато-темним, нестандартним кольором, щоб реально класна риба бачила це і ловилась. Беремо нашого криля. Куди ти поплив? Давай, ну. О! Тоже на жалові. Оптимальна плавучість – це плавучість, при якій попап ваш буде знаходитись в тому стані, в якому потрібно. В даному випадку він стоїть на жалові. Навіть якщо прийде доба, дві, три, він так само буде знаходитись на жалові. Він не впаде вниз. Те саме, не тільки, те саме стосується не тільки восьмерочки, а й десяточки. Тобто в нас є лінійка з восьмерочки, як я вже казав. Це для флет-методної ловлі оптимальний варіант, самий класний варіант.
І, скажімо, для карпової ловлі є так само десяточка. Лінійка з десяточки набагато ширша, це 26 позицій по папі. Лінійка з восьмерочки це 14. Але цього цілком достатньо для того, щоб ловити на рибалці багато класної риби. Наприклад, хотів би перейти навіть до деяких оригінальних смаків. Це, наприклад, кукуруза, тигровий горіх. Має два відтінка кольорів. Аромат просто бомба. Має два відтінка кольорів, такий жовтий і салатово-жовтий. Це, наприклад, мало де ви побачите, ну, якщо зверху зараз знайду. Халібут. Попав по халібут практично я не бачив на ринку, але ми його придумали. Ми його зробили, він має помаранчево-темний відтінок. Скажімо так, попап, ну полуниця це фактично стандартний йде. Що в нас є? Монстр краб банан. Тоже нестандартний попап. Ароматика просто бомба. Сам по кольору, жовтувато-темний. Теж просто красен. Криль-креветка. Криль-креветка. Криль-ананас. Криль-груша. Тигровий горіх та безліч класних тулкових класних та оригінальних попапів, завдяки яким ви будете досягати класних результатів на рибалці. Ну, перейдемо ще до десяточки. Восьмерочка вона стоїть, на жаль, стоїть. Зараз би такого приприлала рибка, то 100% би смаконула того попапа. 100% вже був би він наш. Беремо десяточку, запускаємо десяточку. Все добре. Тобто, видно по попапах, зараз трошечки та десяточка у нас присяде і опуститься на дно. Ну, буває таке, деколи приходиться чуть-чуть попапчик підрізати, але в оптимальному варіанті наша пливучість хороша. Тому що зробити ідеальний круглий попап, ну це досить важка клопітка робота. Але, якщо навіть ваш попап трошки приподнімається, для цього достатньо взяти ножичка, чуть-чуть обрізати кінчики попапа, навіть відновити ароматику його, і при цьому у вас він буде все добре, гарно працювати. Отже, підсумую все те, що сказав. Вийшла лінійка попапів Carp Drive, попапи 8 та 10 мм. Лінійка широка, з багатогранністю смаків та ароматів. Ціна демократична, ціна хороша для ринку. Також хочу сказати, що якщо ви вже користувались попапами, візьміть ці на пробу, порівняйте з тими, якими ви користувались. Говорити можна багато, але достатньо взяти баночку, перевірити, понюхати, протестувати. Для тих підписників нашого каналу, хто захоче купити 4 і більше баночок, буде діяти акційна знижка мінус 15% по промокоду CARPDRIVE. Отже, заходьте по посилочці в наш магазин, підписуйтесь на канал, якщо контент для вас був цікавий, ставляйте лайки, не забувайте, залишайтеся з нами, всього самого найкращого, не забувайте, лінійка CARPDRIVE рулить і вона дає класну і велику рибку.